Вітаю глядачів! Як завжди, о цій порі погода на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. Яким буде настрій неба 8 і 9 червня, поговоримо просто зараз. У Дніпрі протягом вихідних сонячно та мінливо-хмарно. Різниця у тому, що в суботу можливі легкі опади. Їх варто чекати у другій половині дня. Вітер східних напрямків тоді розженеться до 7 метрів на секунду, а повітря прогріється від нічних 18 до денних 29 градусів тепла. Тим часом у неділю сухо, температури спекотніші – 19-30 вище нуля. Східний вітер у цей день набуде 9-метрових поривів, атмосферний тиск і вологість повітря вихідними залишаться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. До Марганця та Нікополя субота принесе опади, хоча височина обидва дні тут залита сонцем. А от найпотужніші пориви вітру очікують в неділю. Їхня сила – 9 метрів на секунду. На термометрах у цій частині області 19 із плюсом вночі, спекотні 30 градусів у день. У західних куточках Дніпропетровщини дощі ймовірні як 8, так і 9 червня, щоразу по обіді. Температурні діапазони такі – 18-28 тепла очікується в Кривому Розі, 17-30 матимуть жовті води. Над обома містами пануватиме сонце та мінливі хмари, а вітри з північного сходу сягатимуть 9 метрів на секунду. 10-12 метрові пориви прогнозують на півночі області. В Кам'янському, Новомосковську та Павлограді накрапатиме лише в суботу, і обидва вихідні тут сонячні та малохмарні. На термометрах містяни побачать плюс 18-19 вночі, 30-31 тепла у день. Атмосферний тиск і вологість повітря по всій Дніпропетровщині триматимуться комфортних значень. І це вся синоптична інформація на 8 і 9 червня. Найближчі дві доби погода сприятиме активно відпочинку на природі. Тому бажаю вам енергійних вихідних. З понеділка на вас чекають прогнози моєї колеги Тетяни Запарі. А ми побачимося згодом. Бувайте! До нових зустрічей на 9 каналі!